Дивіться, оце мій урожай. В теплиці, звісно, не на дворі. Першенькі два кабачка. Морква є. Ну, не перша, вона вже у мене є. Я вже її рву потрошки. Огірочки почалися кожен день 2, 3, 4, може, навіть 5. Отаке. Приємно. Ну, дуже приємно. Зараз щось приготовлю. Ось цієї штуки положила розморожувати. Гляньте. Щось зараз приготовлю і буде щось, якась смакота. Бо була ця лопатка ціла заморожена. Я ще тут нічого не відрізала, гляньте. Ось тільки сала. Бачите, як на два пальця. О, сало. Зараз я щось приготовлю. Оце зроблю теж туди. Що я хочу сказати? Бачите, як приємно, як своє. Вирощуйте. Бачите, і воно віддає, дякує своїм урожаям за наш труд. Це ж нелегко. Це з самої-самої початку весни. Я кинула в землю два кабачка всього-навсього, дві зернятки. Думаю, побачимо, що буде. От. І, коротше говоря, вони в мене зійшли. Я була їх накрила літровими банками, бо був один кабачок прямо біля дверей, то я боялась, щоб не сквозило. От. По два чи по три було чоловічих зав'язі, я їх обірвала. Листочки нижні я обрізала для того, щоб не було, ну як лежить на землі, а воно ж поливається, то щоб не захворіло, то я обрізала, щоб саме листя не касалося землі. Оце на ленті, помните, на туалетній бумазі я сіяла моркву зимою? Оце ця морква. Вона не заростає. От я на туалетну бумагу два рядочки посіяла, так я ту і положила бумажку. От оце вже така морквочка ранненька. Не заростає за счет бумаги. От, ну, коротше, дуже сподобалось. На другий рік обов'язково так буду робити. От, огірочки. Мої огірки, ті, що я посіяла в теплиці, то вони ще невеликі. А це мені дала Люда, моя подружка. Як завжди. Дала вона мені, ну так, багатовато. Було брак з місцем теплиці, але я знайшла, де посадити. І це вже почались огірочки. Це вже не перші два я зірвала, я їх зриваю вже кожен ранок. Прийду поливати, ой, які гарні. Раз-раз зірвала, положила в кишеню. Мій базилік величезний вже, треба вже його зрізати. От при кореню так оставить молоденькі паростки, хай далі росте. А це я візьму заморожу. У мене його теж багато базиліку в теплиці. І вже він великий, вже такий, щоб не пускав колосочки, вже можна його обрізати. Отаке, така краса. І така краса. Ще трошечки розмерзне, щоб бачити іній. І щось приготовлю. Вкусне-вкусне. Отаке. Отакий свій урожай. Ще, в принципі, і нема що багато показувати, але першеньке, то воно таке цікаве. Знаєте, підходиш, його вириваєш. А колись я дивилася відео, урожайний огород, вроді би. Ну, да-да-да. То вона розказує за кабачки, що перші кабачки не треба держати, щоб вони були великі. І взагалі не треба, щоб були великими кабачки. Якщо ми будемо зривати... Вчора, вторік в мене був такий експеримент. У мене були кабачки в гарячих грядках, ви бачили. В ящиках росли на проході я поставила. То якщо їх зривати невеликими, щоб не ждати, що там повиростують кабани, ви знаєте, скільки їх було? У мене було їх море. Я їх і їли, і закривала з кетчупом, і що тільки ми не робили, і морозила навіть. Але мені морожені вони не подобаються. Морозять люди, але що тут таке за діло? От. То це.
то дійсно вона каже, що можна мати море урожаю до 100 кабачків. І це воно по-правильному. Не то по-правильному, а правильно вона сказала. Якщо слідить за тими кущиками і виривати невеликими такими по сантиметрів 20, щоб вони були ну, такої товщини, знаєте, вони ростуть і ростуть, і ростуть, як на дріжджах. У мене там стільки їх позав'язуваних, і в'яжуться, і в'яжуться, і в'яжуться. Ось таке. Бачите? Така смакота одна і друга.